Олег, ну, судя по вашому обличчю, ви зовсім не розчаровані нічиєю. Могли програти, могли і виграти. Одним словом, задоволені результатом? Ровна гра, вважаю, результат закономірен. Могли і виграти, могли і програти, то есть бились до кінця. Результат нічий не вважаю. Да. Ну, що одразу помітив, ви зрівняли рахунок, але ви не хотіли зупинятися, прагнули перемогти. Мені кажется, сьогодні кожна з команд хотіла виграти. Задача попасти в четверку. Кожні очки дуже важні. Побіда – великий плюс, ну, приближення до четверки, тому кожна команда хотіла виграти. Для нас це були б перші очки. Вот. Ну, сьогодні очко теж неплохо. Ну, нічия з чемпіоном – це в позитив? Я думаю, так, да, позитив, але ми стремимося до більшого завжди. Дякую. Да, спасибо.